Голосні трембіти скликали рахівчан та гостей міста на традиційний фестиваль гуцульської культури «Гуцульська брендзя». Скуштувавши сиру уже увечері, відвідувачі могли насолодитися запальною музикою. Іван Пилипець, Світлана Весна, Оксана Романюк, гурт «Будьмо», кавербен «Golden Voice» та інші робили цей вечір яскравим та незабутнім. Артисти розважали гостей до пізної ночі. Танці, співи, святкова атмосфера. Байдужим не залишився жоден відвідувач і учасник заходу. Дуже сподобався, я дуже задоволений. Дякую пану Василю Петьовці, дякую Ігорку Іванківу за таку прекрасну організацію. Я щаслива людина, що я можу побувати і поспівати для таких прекрасних людей. Ми тішимося, що ми другий рік поспіль в Рахові на фестивалі «Гуцульська брендзя». Тішимося, що маємо таких добрих друзів, як Ігор Іванків, як пан Василь Васильович Петьовка, які не зраджують українським традиціям, вірять в молодше покоління, майбутнє покоління, роблять такі масштабні фестивалі, грандіозні фестивалі. Рахів – це Гуцульщина, це тут нарощувалися традиції, зберігаються до сьогодні. Тому все класно, наше Закарпаття найкраще у світі. Люблю, шаную і нехай так буде завжди.